сирени, правоохоронці і військові в бронежилетах та зі зброєю. На вулицях Ужгорода масштабні навчання із пошуку та знешкодження умовних терористичних груп, що нібито пересуваються містом. У навчаннях, яке проводить антитерористична група при управлінні СБУ в Закарпатській області, беруть участь інші суб'єкти боротьби з тероризмом, зокрема працівники головного управління національної поліції, ДСНС, прикордонники, Нацгвардія, підрозділи Збройних сил України, патрульні. Патрульна поліція та інші суб'єкти боротьби з тероризмом. Цьогоріч конкретної локації для навчань не обрали. Відбуваються вони у кількох районах міста. На багатьох вулицях посилили патрулювання. Працівники поліції зупиняли та оглядали проїжджі автомобілі та перевіряли наявність документів у водіїв. Подібні заходи в області є плановими і відбуваються для перевірки готовності усіх суб'єктів антитерористичної діяльності протистояти можливим загрозам в Закарпатті.